зараз в тебе відповідальний час, тому що ти готуєшся до Олімпійських ігор, до яких залишаються вже лічені місяці до поїздки в Ріо-де-Жанейро. У спортсмена на час підготовки до Олімпійських ігор не може бути ніякого приватного життя. Навіть спортсменам не дозволяють займатися сексом перед змаганнями. Найбільше це можна не дозволяють чоловікам, тому що вони віддають всі сили. Як мені, я не знаю, можливо, десь в майбутньому напишу дисертацію, але мені це допомагає. Чоловік чекає Олімпійських ігор як манни небесної, тому що ти пообіцяла, що після Олімпійських ігор у будь-якому разі будеш народжувати дитину, як би не склалися Олімпійські ігри. Але все ж таки зараз, коли він тебе зовсім не бачить, немає в нього нарікань на це? Він навпаки мені задіває мене. Так, задіває, каже, давай, іди, твої суперники вже тренуються, вже встали, бігають, давай, іди, роби випади, бігай кроси, таке от. Хотіла тебе привітати, зовсім нещодавно в тебе був ювілей, 30 років. Як ти відсвяткувала 30? Я поїхала до батьків, мені замовили великий торт в кругу сім'ї, тому що живучи в Києві, мені не вистачає мами, тата, скільки би мені не було років, і ці дні я завжди задоволення провожу з ними. Хіба можна спортсмен тортик? Можна трішки. На 30-ліття, оце один раз в житті, тому можна.